браття і сестри, Христос народився, славімо Його. Що означає для нас Різдво Господа нашого Ісуса Христа? Це означає, що Син Божий став людиною. Для чого треба було Сину Божому стати людиною? Для того, щоб спасти людину від гріха і від смерті. А що, без Бога людина не могла спастись від гріха? Не могла. Тому що людина настільки немічна, що вона не тільки не може подолати смерть, а навіть не може подолати в собі гріх. Тому що ми народжуємось у гріху. І тому пророк Давид і сказав: «В беззаконнях я зачатий, і в гріхах народила мене мати». Так що, якщо свята людина, яким був пророк Давид, говорить про себе такі слова, то що говорить про нас, грішних? Тому ми не можемо самі подолати гріх. І тому для подолання гріха і для подолання смерті треба було Сину Божому стати людиною, тобто з'єднатися з нашою природою для того, щоб подолати цей гріх. І подолав Господь Ісус Христос гріх. Подолав. Яким чином подолав? Через страждання, які він витерпів на хресті. Коли його ганьбили і говорили: якщо ти Син Божий, зійди з Христа, і ми тоді повіримо. І як він на це відповідав? Отче, прости їм, бо вони не знають, що вони роблять. Таким чином Господь подолав на хресті людський гріх, а своєю смертю і воскресінням він подолав смерть. І тому ми радіємо, що Христос, Син Божий, прийшов на землю спасти нас від гріха і смерті. Тому в колядках ми і співаємо: «Ой, радуйся, земле, Син Божий народився». Народився для того, щоб спасти нас від гріха і від смерті. І тому тепер кожна людина, користуючись божественною благодаттю, яку Господь посилає нам, християнам, повинен боротись із своїми гріхами. А якщо ми не боремось, то тоді Господь посилає різні страждання, через які шляхом терпіння ми досягаємо спасіння. Бо Господь сказав: терпінням вашим спасайте душі ваші. Тому ми і терпимо і страждання, і війну. Але повинні знати, що Господь приведе все до кращого, що і війна закінчиться, і страждання закінчиться, і ми переможемо неправду і корупцію, яка існує в нашій державі, з допомогою Божою, але не без нашої участі. І нехай Господь благословляє всіх нас, благословляє весь наш український народ, всіх християн України. Слава Ісусу Христу! Христос народився, славімо Його!